Ой, серед села красна красненька, гойдай жовті красненці, легіненонька, гойдай вже він собі сидить та в карти грає, гойдай вже в карти грає, красно співає, гойдай вже хто тебе навчив в карти грати, гойдай вже в карти грати, красно співати, гойдай, вже мене навчила ненька-нененька, гойдай, вже ненька-нененька, мамка рідненька, гойдай, вже тричі на ночі повилаючи, гойдай, вже срібним яблучком підхитаючи, гойдай, вже ой, хитав, хитав, коня вихитав, ой, дай, вже у того коня золота грива, ой, дай, вже золота грива, срібні копита, ой, дай, вже срібні копита, камінь лупають, ой, дай, вже камінь лупають, церкву мурують, гойдай, вже в ті церковці троє є дверей, гойдай, вже одні дверенька, сонечко ходить, гойдай, вже у другі дверенька, місяць заходить, гойдай, вже у треті дверенька, сам Господь ходить, гойдай, вже ой, ходить, три служби править, гойдай, вже ай, перша служба за Боже Різдво, гойдай, вже друга службонька за Василечко, гойдай, вже третя службочка за той Божий день, гойдай, вже за той Божий день, що на Великдень. Від баби. А баба моя була з 1898 року.